Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! Новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. На Сарненщині у селі Мале Вербче зіткнулися два мотоцикли, унаслідок чого травмувалося троє людей. За попередніми даними, 19-річний водій мотоцикла виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншим мотоциклом під керуванням 18-річного односельця. Унаслідок ДТП молодшого мотоцикліста з тяжкими травмами доправили до реанімації, а водія та пасажира іншого – до травматології. З'ясувалося, що обидва кермувальники не мали водійських посвідчень та шоломів, а один з мотоциклів був не зареєстрований. Поліція розпочала кримінальне провадження. Вчора поблизу села Городок у Рівненському районі сталося смертельне ДТП. Близько півдня зіткнулися автомобіль «Део» під керуванням 72-річного рівнянина та мікроавтобус «Фіат». Унаслідок аварії загинула 68-річна пасажирка легковика. Сам керманич із тяжкими травмами нині перебуває в реанімації. Водій мікроавтобуса не постраждав. За фактом порушення правил дорожнього руху, що призвели до смерті людини, слідчі розпочали кримінальне провадження. Обставини події з'ясовуються. А у Рівному вчора на вулиці Уласа Самчука сталося ДТП за участі двох автомобілів «Рено». 48-річний водій автомобіля «Рено Гранд Сценік» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з «Рено Меганом», за кермом якого була 42-річна жінка. Поліцейські встановили, що чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Результат огляду показав 3,9 проміле. На порушника склали адмінпротоколи за керування на підпитку та порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП. Авто евакуювали на арешт-майданчик. У Шепетівці суд визнав місцеву жительку винною у підпалі міської ради, скоєної на замовлення спецслужб Російської Федерації. За вироком суду вона отримала 3 роки позбавлення волі. Слідство встановило, що жінка познайомилася у соцмережі з анонімом, який запропонував підпалити адмінбудівлю. У січні цього року вона розбила вікно у міській раді, підпалила пляшку з горючою рідиною та кинула всередину, спричинивши пожежу. Правоохоронці затримали її наступного дня. Тепер же суд виніс їй вирок, який ще не набрав законної сили та може бути оскаржений. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що опалювальний сезон в Україні офіційно стартує 28 жовтня. У низці громад, зокрема й у Рівненській та Хмельницькій областях, тепло вже подали до соціальних закладів. Глава держави також зазначив, що пошкоджені під час повітряних атак об'єкти критичної інфраструктури активно відновлюють. Додам, що уряд виділив понад 8 мільярдів гривень із резервного фонду для стабільного проходження опалювального сезону 2025-2026. На Рівненщині продовжують оновлювати автопарк шкільних автобусів. Нові транспортні засоби передали громадам області. Вони перевозитимуть учнів Шубківського та Великомежирицького ліцеїв. Автобуси закупили на умовах співфінансування з державного та місцевого бюджетів. Як повідомив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль, до кінця року школи області отримують ще 26 автобусів. Загальна потреба у таких транспортних засобах на Рівненщині нині перевищує 70 одиниць. З 1 листопада в Україні запроваджують нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Зміни покликані спростити процедуру, скоротити черги та зменшити бюрократію. Частину відстрочок держава продовжуватиме автоматично, без заяв та відвідування ТЦК. Йдеться, зокрема, про людей з інвалідністю, багатодітних батьків, студентів та науковців. Подати документи тепер можна буде онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або у ЦНАПі, адже з 1 листопада ТЦК більше не прийматимуть заяви від громадян. Нові довідки матимуть електронний формат, який можна буде роздрукувати за потреби. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промисловому майданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо Респект. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі у нас прогноз погоди та ще багато цікавого. Тому залишайтеся разом з нами, ви на правильній хвилі.